Заплановане на сьогодні третє пленарне засідання 52-ї сесії обласної ради не відбулося через відсутність кворуму. Голова обласної ради анонсував проведення сесії наступного тижня. Які питання залишились без вирішення через відсутність депутатів, знають наші журналісти. Близько години голова обласної ради намагався зібрати необхідний кворум депутатів. Зрештою, спираючись на несприятливі погодні умови, пленарне засідання перенесли. І ряд депутатів не змогли прибути. У зв'язку з цим, після консультацій з уповноваженими керівниками фракцій, заступниками голови обласної ради, пленарне сесійне засідання переноситься на наступний тиждень. Зі слів головного рятувальника краю, надзвичайних ситуацій в області злива не спричинила. Зазвичай зі 120 депутатів обласної ради на сесійних засіданнях присутні близько 70. Через відсутність депутатів невирішеними залишилось багато господарських питань. Зберігається інтрига і щодо погодження перспективного плану об'єднання громад краю, який обранці не підтримали на минулій сесії. Наполягли, спершу мають відбутися консультації з громадськістю. В нас до 26 червня вже є розписаний графік, затверджений обласною державною адміністрацією. Проходять громадські слухання, консультації по всім громадам, які розписані. Додатково будуть проведені громадські слухання, обговорення по новим громадам, які ініціюють, наприклад, завтра по Васильківцям, це Гусятинський район. Думаю, протягом тижня в Великому Глибочку та по Чапинцях Тернопільського району. Тому процес триває. Зараз ми вийшли на цифру 37 громад, можливо, ця цифра дещо збільшиться. Тому цілком логічно виглядає, що після того, як вже будуть сформовані пакети документів по всім громадам, які хочуть того добровільного обговорення, буде прийнято або, вірніше, схвалено перспективний план, який буде скоригований вже відповідно до цих громадських слухань. За яких умов нарешті підтримують територіальну реформу, запитуємо свободівців, які блокували голосування минулого разу. Адже від схвалення їхніх 50 депутатів залежатиме майбутнє рішення. Ми маємо добровільне об'єднання громад. Відповідно, громада, яка буде мати ініціативу, ця громада, скажімо, ми будемо до тих пір робити. Як тільки ми зрозуміємо, що всі громади, ні в кого немає ніяких питань, ми будемо ініціювати, скажімо, проведення сесії відразу ж на другий день, ну, щоб не затримувати якби цих речей. Тому що ми не виступаємо проти реформ. Ми за реформу, але в іншому вигляді, чим це робить адміністрація. Втім, реформа має свої терміни проведення. 15 липня – це дійсно виписана дата в законі України про добровільне об'єднання громад. Але справа в тому, 15 липня, це що це за термін? Це термін подання від обласної державної адміністрації за поданням органу вже об'єднаної громади запиту, відповідно до прийнятої програми соціально-економічного розвитку цієї території, запиту для субвенції на державне фінансування. Це нереально виконати. Подібна ситуація і в інших областях України, тож депутати сподіваються, що Кабмін перегляне визначені терміни для об'єднання.